працювати Рівне, Рівненщина, все, взагалі яка ситуація, і можливо нас ще підтримують люди для того, щоб ми все-таки заявилися в екстралігу. На сьогоднішній день ситуація така. Ми провели дуже багато зустрічей, я навіть не знаю скільки, це більше двох десятків зустрічей з бізнесними людьми, підприємцями, ну, бізнесменами, зі всіма. Ми говорили про те, щоб домовитись про те, щоб все-таки на якомусь там співфінансуванні скласти цей бюджет, невеликий мінімальний бюджет для участі команди в екстралізі. На сьогоднішній момент ситуація складається така, що в нас немає достатньо коштів для того, щоб стартувати в екстралізі. Просто ми хотіли б, оскільки в нас ще є дві неділі, ми б хотіли про те, щоб ну, ще раз звернутися. Сьогодні в нас так само будуть от, буквально закінчити сьогоднішні наші наради, ми знову їдемо з Сергієм, сьогодні планується ще одна зустріч, ще одної потенційної людини. Тобто робота не переривається, але можливо через засоби масової інформації, просто щоб люди знали, бо може думають, ну десь там сховались, непонятно, що вони роблять. Весь цей час ми працювали в цьому напрямку, і на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ну, Володимир Ярославович, не дивлячись на скрутну там ситуацію, він сказав, що якусь частину я готовий підставити плече, бо для нього так само ну, кардинали, команда в Рівному не байдуже. Тобто якусь частину ще, але на сьогоднішній день ми хочемо просто, щоб ви знали, в районі там 25-30 тисяч доларів на сезон нам не вистачає для того, щоб почати цей сезон. Якщо ми ці гроші знайдемо, ми будемо стартувати. Якщо ми їх не знайдемо, ми не будемо стартувати, тому що, ну, дивіться, я не хочу ув'язуватися в всякі авантюри, і ми не будемо, ну, лучше, краще зробити один крок назад і потім зробити крок вперед, чим в'язатися в якусь авантюру і потім ходити і не знати, що далі робити. Тобто ми будемо стартувати тільки тоді, якщо у нас більш-менш буде хоча б у планах закрити бюджет. Через то ми ще раз хочемо звернутися до всіх небайдужих любителів футзалу, для тих, хто може допомогти різними, я не хочу сказати там особисто, ну хтось може виняти, дати там такі гроші. Хоча це гроші, як ви самі розумієте, не такі значні на цілий рік для бізнесу, для всього, але на сьогодні нас їх не вистачає і це сьогодні реалії. Реалії наші, реалії України. Просто ми хочемо ще раз через вас звернутися, ви як друзі і як пропагандисти футзалу, зробіть також все можливе, щоб ця інформація дійшла. Якщо в найближчий час ми зберемо, знайдемо людей, які потенційно зможуть ці гроші давати, ми тоді будемо все робити для того, щоб створити бойову команду. Я хочу відразу сказати, що я хочу дуже подякувати нашим гравцям, всім, хто закінчував футзальний сезон «Кардинала». Це всі, як показали час, порядні люди, і до останнього вони дзвонили і готові були йти в «Кардинал». Ну, ви знаєте сьогодні, що Волянюк поїхав в «Продексім», я не знаю, підписаний, підписаний. Хоча він їхав перед тим, він дзвонив до мене, каже, ну, вибачте, така ситуація, я до останнього ждав, і ми мали вирішити цю ситуацію. Тобто всі поступили порядно, є ті, хто ще чекають, і якщо все вирішиться, я думаю, що Сергій Піддубний, він не один раз це доводив, що в самих складних ситуаціях він готовий створити бойову команду, яка буде не просто грати, а битися в цьому чемпіонаті екстралізм.